Мінування 8 дитячих садочків міста та 5 клас пожежної небезпеки на Миколаївщині. В ефірі новини на UA: Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день. Сьогодні, 24 червня, на електронну пошту Державної служби з надзвичайної ситуації надійшло повідомлення про мінування 8 дитячих садочків. Інформацію підтвердила Тетяна Петрова, речниця Нацполіції. За вказаними адресами, а саме в дошкільні навчальні заклади номер 20, 77, 60, 71, 126, 94, 115 та 87 спрямували оперативні служби. Інформація про мінування дитячого садочку номер 115, що на Нікольській, надходить втретє, каже Ірина Сопільняк, виконуючи обов'язки завідуючої. Евакуація дітей та працівників закладу розпочалась о 9:15. Працівник служби МЧС сказав, що треба евакуювати людей, дітей, працівників. 83 дитини евакуйовано, 12 вихователів. Зараз вони знаходяться у гімназії номер 1, там у парку гуляють. Потім приїхала служба вибухової техніки, вони перевірили повністю територію, обійшли дитячий садок і перший, і другий поверх, і була поліція. Також керівництво садочка сповістили батьків. Деяких дітей почали забирати, попри те, що вибухівку на територію садочку не виявили. У дитячому садочку номер 20, що на Корабелів, інформацію про мінування надало управління освіти о 9:15. Евакуювали 111 дітей та 23 дорослих. За 10 хвилин евакуювали дітей у актовий зал загальносередньої школи номер 34. Батьків не попереджували, тому що відразу ж прибули на місце подій кінолог, прибув до нас наряд поліції, пожежники прибули, але нічого не виявлено, тому ми отримали дозвіл на повернення дітей на 11:30 до дошкільного навчального закладу. Об 11:35 дітей повернули в садочок. З дошкільного навчального закладу номер 77 евакуювали 120 дітей та 19 дорослих. О 9:20 на наш стаціонарний телефон поступило повідомлення від управління освіти про те, що сьогодні вибірково заміновані дитячі садки, наш садочок в тому числі. Одразу після цього пройшло хвилинки 3, в нас вже була служба поліції, вони також були весь час з нами, але по наказу до 12:00 в садочок нікого ми не повертали. До, знову ж таки, повторного наказу управління освіти, що можна повертати як персонал, так і дітей. Батьки забирали дітей. Об 11:55 зі 120 евакуйованих в садочок зі школи номер 4 повернулось 40 дітей. Станом на 13:00 перевірки тривають. Катерина Балєєва, Юлія Кускова. Новини UA: Миколаїв. Нагадаємо, 17 червня на електронну адресу поліції та ДСНС анонімно надсилає повідомлення про мінування інфраструктурних об'єктів Миколаєва. Олександр Федієнко, голова правління Інтернет-асоціації України, говорить, що мінер можливо знайти, але на це потрібно багато часу. 100% знайти практично нереально. Треба розуміти, як відбувається телефонний дзвінок. Тобто або це за допомогою мобільного телефону, або це за допомогою фіксованого телефону. Якщо ми кажемо, що це за допомогою фіксованого телефону в якійсь квартирі, то знайти можливо. Якщо ми кажемо, що це за допомогою фіксованого телефону, наприклад, телефон-автомат, то це можливо при разі, якщо там десь знаходяться якісь камери відеоспостереження, які будуть в подальшому поліція аналізувати, дивитися. Тобто це такий довгий процес слідчо-оперативних дій. І якщо це мобільний телефон, який на контракті, то, звісно, теж можна знайти. А якщо це мобільний телефон на припейді, тобто це телефон, коли людина купила сім-картку і використала тільки один раз для того, щоб здійснити цей дзвінок, то знайти також неможливо. А якщо електронною поштою, то знайти, на мій погляд, можливо. Але для цього потрібно виконати відповідні процедурні дії. На жаль, кіберполіція, вона досить у цих питаннях інертна, законодавством вона обмежена, тому що Для того, щоб зробити якісь відповідні дії, допустимо, по відношенню до операторів, їм потрібно отримати рішення суду, а це, знаєте, там волокіта, а у них там відповідних справ там вистачає, ну вони не беруться особливо за такі справи. Але, в принципі, це можливо. Нагадаємо, 19 червня в Миколаївській міській раді відбулось засідання стосовно повідомлень про мінування на території міста. Начальник кіберполіції В'ячеслав Куліш тоді сказав, що складність виявлення кіберзлочинців полягає в тому, що повідомлення про мінування надходять з закордонних IP-адрес. І виявити, хто їх надсилає, неможливо. Провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мурмило говорить, на Миколаївщині тиждень триматиметься 5-й клас пожежної небезпеки. Найближчими днями ми очікуємо нічну температуру 17-22, тобто досить теплі ночі, і жаркі 31-36 в денні години. Ми істотних опадів не чекаємо, хоча окремі короткочасні дощі, як це ми вже побачили, така ймовірність є. Хоча їх випадіння нерівномірне. Прикладом, наразі у нас зафіксовано у місті 0,0. Нічого нема, в Очакові йде гроза, але там опадів не фіксується. Тобто грози і випадіння короткочасних дощів будуть носити локальний характер і не завжди чіпляти наші метеостанції. Тобто комусь більше, комусь менше. Але в цілому переважатиме суха, жарка погода і з надзвичайною пожежною небезпекою. Тобто такі дощі, які, от, наприклад, в Миколаєві пройшли, вони не внесуть значних змін у рівень і ступень пожежної небезпеки, тому все одно треба бути обережними і уважними з поводженням з вогнем. Тобто на найближчі дні, тобто до 26-27 числа, тобто майже до кінця місяця збережеться така ситуація. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00. Ведуча Світлана Клосова.